Шановні одесити, вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю вам, щоб Новий рік подарував вам відчуття казки, а різдвяна зірка принесла до вашого дому добро та благоденство. Як керівник юстиції хочу побажати від всієї своєї команди, щоб ви до нас зверталися тільки за отриманням свідоцтва про народження дитини та одруження. З Новим роком! Добра вам і вашим родинам!